Доброго вечора всім. Раді вас вітати на вебінарі від компанії GlobalLogic. Мене звати Марта, я консультант компанії з L&D департаменту. Окрім подібних ініціатив, як наш вебінар, ми також організовуємо і інші навчальні програми. Зокрема, це GL Basecamp та GL ProCamp. Більш вам детально розповім, що це за навчальні ініціативи. Зокрема, бейскемпи – це підготовка для спеціалістів, які мають базові технічні знання, але не мають достатнього досвіду в IT. Напрямки, за якими ми ведемо підготовку, основні ви бачите на екрані. Також у нас є прокемпи – це підготовка спеціалістів більш сеньорного рівня, від middle та вище. Як же проходять ці заняття? Зокрема, тривалість навчання на бейскемпі, на прокемпі до 3 місяців. Це онлайн-заняття, десь по 2 години, в ранковий або в вечірній час. До занять входять лекції, практичні заняття і домашні завдання. Проводять це навчання наші тренери та ментори, що є експертами компанії GlobalLogic. А щоб стати учасником, щоб долучитися до наших навчальних ініціатив, вам потрібно зайти до нас на сайт компанії, ви бачите на екрані, знайти анонс потрібного цікавого для вас за вашу технологію бейскемпу, заповнити форму заявки. А коли ви зареєструвалися, ви отримаєте тестове завдання. Виконавши його, вас запросять на технічне інтерв'ю, і після цього ви вже отримаєте запрошення до навчання. А якщо ви на сайті наразі не знайдете інформацію про кемп за цією технологією, яка вас цікавить, можливо, він вже завершився або ще не розпочався, у нас також є форма попередньої реєстрації. Я всіх запрошую заповнити цю форму, внесши свої дані. У вас буде можливість отримати персональну інформацію про те, що подібний кемп буде стартувати. Ми вас повістимо у вигляді повідомлення на пошту, і ви зможете доєднатися, не пропустити. Також про анонси всіх наших навчальних ініціатив ви можете знайти у нас на сайті. За QR-кодом ми запрошуємо вас доєднатися і переглянути більш детальніше. Зрозуміло, що компанія GlobalLogic анонсує всі наші інтерактивності, події на всіх платформах, доступних соціальних мережах, тому запрошуємо також доєднатися. А тепер ми повертаємося, власне, до нашого вебінару. Коротко про наш сьогоднішній вебінар. Розповім кілька організаційних моментів щодо проведення вебінару. Передам слово своїй колезі, яка буде спікером сьогоднішнього вебінару. І в кінці у нас запланована Q&A-сесія. Зверніть, будь ласка, увагу, що вебінар триває загалом 1,5 години. А при цьому навкінці останні півгодини закладені на Q&A-сесію. Для того, щоб поставити свої запитання спікеру, будь ласка, користуйтеся в Zoom Q&A-панелю. В чатику ваші запитання, оскільки може бути велика активність, ми просто загубимо. Ще раз наголошую, будь ласка, користуйтеся Q&A-панелю. Також сьогоднішній вебінар записується. І ви по завершенню працювання матеріалів, по завершенню обробки вебінару отримаєте запис цього вебінару і презентацію з усіма корисними посиланнями, які підготувала наша спікер, до себе на пошту. Тому, будь ласка, уважно перевіряйте вашу скриньку поштову. Так, також ми всі розуміємо, що у разі потреби, будь ласка, не ризикуйте своїм життям і здоров'ям, перегляньте краще вебінар у записі. На цьому в мене все. Я передаю слово нашому сертифікованому QA-інженеру, консультанту компанії GlobalLogic Олені Лендіт. Будь ласка, тобі слово.
Всім привіт, Марто. Дякую за таке гарне представлення. Я також рада вас вітати на нашому вебінарі сьогодні на тему, що потрібно для того, щоб стати тест-інженером. Давайте розглянемо нашу сьогоднішню адженду. Отже, ми поговоримо з вами, чому варто обирати професію тест-інженера. Далі я вам трішки розповім про історію тестування. Ми розглянемо, які навички потрібно мати, щоб бути успішним в цій професії. Що краще, вміти всього потрішки, чи може спеціалізуватися на вузькому напрямку. Розвіємо декілька поширених міфів. Дізнаємося, як скласти успішне резюме та на які ресурси для підготовки варто звертати увагу. В кінці вебінару, як уже казала Марта, в нас буде час на відповіді на ваші запитання, тож, будь ласка, ставте їх у Q&A-секції. Ну що ж, готові розпочинати? Тож, чому ви обрали тестування? Для початку я хочу вам ще трішки представитись і розказати, чому цю професію обрала я. Я до компанії долучилася 2 роки тому. Минулого року я здала сертифікацію ICQB Foundation Level. Окрім своїх проектних задач, я також була ментором, тренером і допомагала з координацією manual QA буткемпів в нас в компанії. А зараз я маю успішний досвід релокації в німецький офіс. Я продовжую надавати послуги GlobalLogic в Берліні. До того, як прийти в IT, я 6 років займалася раннім музичним розвитком, працювала з дітьми. На фото ліворуч ви бачите, як я допомагаю діткам виготовляти арфу на інтерактивному музичному концерті. А на фото праворуч я вже в ролі тест-інженера. Яка ж різниця між цими 2 фото? На перший погляд, ніякої. На обох світлинах людина, якій подобається те, що вона робить. Але справа була в тім, що з часом я почала вигорати в попередній сфері. Я вичерпала себе і готова була рухатися далі. Сфера IT приваблювала мене можливостями розвитку, вдосконалення, навчання. А серед моїх знайомих були люди, які схвально відгукувалися про професію, ділилися своїми success-сторі, і це і стало поштовхом спробувати себе в тестуванні. А та все ж таки, чому тестування обрали ви? А можливо, ви ще й не обрали, а тільки приглядаєтеся до професії? Перш ніж іти на співбесіду, ви повинні сформулювати для себе чітку відповідь на наступні питання. Чому ви хочете стати тест-інженером? Якщо ви, можливо, інформатик за професією, то чому ви не пішли в девелопмент? Якщо ви маєте освіту в іншій галузі, то чому не шукаєте роботу за спеціальністю? На мою думку, 2 останні питання більш суб'єктивні. У кожного з вас на них буде своя відповідь. Але що ж до вибору професії, то мені здається, що в будь-якій професії, яку людина обирає, її має щось надихати, щось їй має подобатися, захоплювати. І для того, щоб надихнути професію тестувальника вас, я хочу занурити в вас її історію. Безперечно, про багато подій, які я зараз описуватиму, ви вже чули, але давайте розглянемо їх з точки зору тестування. На цьому слайді ви бачите інфографіку, яка змальовує історію виникнення тестування програмного забезпечення як професії. Вона дуже деталізована. Ознайомитися з нею ближче ви зможете, відвідавши посилання, яке ви бачите на екрані. Але моєю метою було вам наочно продемонструвати, як зростав інтерес до тестування і досі утримується, наскільки багато зусиль і праці докладали люди до розвитку галузі. Із цього розгалуженого дерева подій можна виділити ключові етапи, і я запрошую розглянути їх на наступних слайдах. Отож, історію розвитку тестування можна поділити на такі періоди. До 1956 року не існувало чіткого поділу між тестуванням і дебагінгом. Ці поняття ототожнювалися. До речі, а що таке дебагінг? Ви можете відповісти в чаті? Наш чатик працює? Давайте перевіримо.
Так, хтось пише виправлення багів, дякую. Так, по суті, це є локалізація і виправлення помилок. З 1957 по 78 рік тривав так званий період демонстрації. Оскільки метою було продемонструвати, що програмне забезпечення задовільняє вимоги. Наступний період з 79 по 82 рік називають періодом деструкції, тобто тестування фокусувалося на знайденні помилок. З 83 по 87 тривав період оцінювання. Мається на увазі, що під час життєвого циклу розробки програмного забезпечення продукт оцінювався і вимірювалася його якість. І з 88-го і до сьогодні триває період попередження, так, запобігання. Тобто сучасний підхід до тестування базується на попередженні виникнення помилок і не тільки в самому продукті, але й у вимогах і у дизайні. На наступних слайдах ми з вами розглянемо ключові події і персоналії, які відносяться до кожного з періодів. Отож, чим цікавий був період дебагінгу? 1837 роком датується винахід першого комп'ютера, так званого аналітичного двигуна. Це була обчислювальна машина загального призначення з програмним керуванням. Її структуру та принцип роботи запропонував і розробив англійський математик Чарльз Бебідж. А на картинці згори зображена Ада Лоулейс. Вона переклала опис оцього аналітичного двигуна і до перекладу додала свої власні нотатки, які містили метод обчислення послідовностей чисел Бернуллі. Цей метод вважають першою в світі програмою, а саму Аду – першим програмістом. 47-го року було задокументовано перший випадок виявлення багу. Мабуть, ви бачили це відоме фото. Це була метля, що застрягла у компонентах комп'ютера Mark II, над яким працювали інженери Гарвардського університету. Проте сам термін «баг» на позначення помилки в системі використовувався і раніше. Наприклад, Томас Едісон використовував цей термін в своїх листах до колег. Ще одна важлива подія цього періоду – публікація книги Джозефа Джорана, в якій він описує три процеси менеджменту якості – планування якості, контроль за якістю та покращення якості. І також 54-м роком датується винайдення першої високорівневої мови програмування – Fortran. Пропоную перейти до наступного етапу – етапу демонстрації. Цей етап знаменує формування першої тест-команди для проекту Mercury, що був першою програмою космічних польотів для людей у США. В 69-му році на конференції Наукового комітету НАТО Ецгер Дайкстра у своєму виступі виголосив тепер уже крилату фразу «Тестування доводить наявність дефектів, а не їх відсутність». У тому ж році Бартон Град презентував техніку тест-дизайну Decision Table. Таблиці рішень – це стисле візуальне зображення для вказівки, які дії треба виконувати залежно від заданих умов. Вони є алгоритмами, вихід з яких – це є сукупність дій. Унизу на слайді ви бачите криву вартості змін. Це ще одна важлива концепція, що припала на цей період. Описаний Беррі Боемом, цей графік зображає, що вартість змін до програмного забезпечення, тобто, по суті, вартість виправлення помилок, зростає експоненціально в часі. Останнє зображення на поточному слайді – це є ще одна із технік тест-дизайну State Transition. Ліворуч на картинці ви бачите зображений графік переходу станів. Тобто система, над якою ви працюєте, може знаходитися в певних станах. Між цими станами можуть бути переходи, що є правильними або валідними, або неправильними, невалідними. Наступний період – період деструкції. І в цей період виходить перша книга, присвячена виключно тестуванню авторства Гленфорда Майерса. У цій книзі він закладає основу сучасного тестування та вводить поняття «black box testing». Можете описати в чаті, що таке «black box testing»? Маєте ідеї?
тестування всліпу, тестування без доступу до коду, чорної скриньки, коли тестуєш без знання реалізації. Дякую, все вірно. Це метод тестування програмного забезпечення, коли ми не знаємо внутрішньої структури коду. 81-го року відбувається така важлива подія, як вихід на ринок першого персонального комп'ютера IBM 5150. Він встановив стандарт для ПК масового виробництва. Ще з цікавинок, 82-го року з'являється перший фільм із комп'ютерною графікою виробництва студії Disney «Трон». Цього ж року виходить стаття, в якій Деніел Маккракен і Майкл Ей Джексон критикують Waterfall як методологію розробки програмного забезпечення. Чи знаєте ви, чим характеризується методологія Waterfall? Напишіть у чаті, якщо знаєте. Це методологія водоспаду, каскадна методологія. Дякую. Крок за кроком. Саме так. Автори цієї статті зазначали, що системні вимоги неможливо повністю визначити наперед, бо користувач в принципі ніколи не знає їх наперед. Передостанній період – період оцінювання. На початку періоду, орієнтованого на оцінювання, виходить перша версія стандарту IEEE 829, в якому зазначаються стандарти тестової документації, що використовуються на різних етапах тестування, зокрема, тест-план, наприклад, баг-репорт. У 85-му році в Штатах виходить перша версія графічного інтерфейсу для ПК Windows. До речі, європейська версія вийшла на кілька місяців пізніше, вже 86-го року. Windows 1.0 був мультизадачним, надавав можливість користуватися мишкою і різними вбудованими програмами, такими як калькулятор, Paint і Notepad. Цього ж року Лінда і Ренді Хайс випускають першу комерційну тестову тулу для ПК – автотестер. А на 2 роки пізніше Івар Якобсон представив концепцію юзкейсу у своїй праці «Об'єктно-орієнтована розробка». Якобсон визначає юзкейс як певну послідовність транзакцій, що здійснюється в діалозі між користувачем і системою. На цьому схематичному зображенні ви бачите, що система – це ресторан, а користувачі – це, наприклад, кулінарний критик і шеф-кухар. Кожен з них, залежно від цієї ролі, взаємодіє з системою по-іншому. І останній період, який триває досі, це період запобігання. В цьому періоді було дуже багато подій і щоразу з'являються нові, але я намагалась виділити декілька, на мій погляд, ключових. Отож, у 88-му році побачило світ перше видання книги Сема Канера «Testing Computer Software». Ця праця встановила новий стандарт тестування і проставилася своїм прагматичним підходом, націленим на реальні задачі. Також в цій книзі Сем Канер вперше вживає поняття exploratory testing, тобто одночасне вивчення системи, написання і виконання тестів. Через 2 роки інтернет став доступним звичайним користувачам завдяки першому інтернет-сервіс-провайдеру The World, компанії, що початково базувалася в Брукліні в штаті Масачусетс. Того ж таки року випустив свою книгу Борис Бейцер, в якій він описав принцип парадоксу пестицидів. До речі, а хто знає, скільки всього є принципів тестування? Можете написати в чат цифру? 7. Так. Щасливе число. Незабаром вийде в люди Linux, перша опенсорсна система операційна. І рік по тому було опубліковано Rational Unified Process – ітеративний процес розробки. До речі, участь в закладанні цього процесу брав, зокрема, і вже згадуваний сьогодні Івар Якобсон. В 93-му році Джеф Сазерленд та його колеги почнуть працювати в своїх командах за методологією Scrum. Поставте плюсик в чаті, хто вже знайомився зі Scrum-методологією. Майже всі, мабуть, чули, дуже популярна зараз, правда? Scrum – це гнучка методологія розробки, яка разом з іншими гнучкими методологіями об'єднується філософією Agile.
принципи Agile були описані у відповідному маніфесті, що був опублікований 2001 року. Маніфест є в вільному доступі, хто ще з ним не знайомий, то раджу собі почитати. У 2002 році у Единбурзі було засновано ISTQB – організацію, що проводить сертифікацію тест-інженерів. На сьогоднішній день такі послуги надають різні організації, проте на українських просторах сфери IT ISTQB, мабуть, таки найпоширеніша. Чи є тут такі, які, можливо, готуються до сертифікації ISTQB, чи планують здавати? Можливо, почали вже читати документації? Плануєте? Супер, класно. Ну і на початку 2000-х років починають з'являтися тули, які широко застосовуються тест-інженерами і на сьогоднішній день. Серед інших це, звичайно, Jira, баг-трекінг і продакт-менеджмент система, TestRail, тест-менеджмент платформа, Confluence, Content Collaboration платформа і інші. На цьому я свою секцію про історію тестування завершую. Дякую вам за таку класну активність в чаті і сподіваюся, що вам вдалося, мені вдалося вас зацікавити. І далі поговоримо про те, які навички, які скіли треба мати тест-інженером. Отже, в першу чергу софт-скіли. Можете написати в чат, як ви розумієте це поняття, що таке софт-скіли? На вашу думку. Гнучкі скіли, не технічні, це особисті якості, саме так. Я вибрала тут декілька, їх є, звичайно, можливо, і більше, але хочу звернути вашу увагу, в першу чергу, на мотивацію і пристрасть, запал до роботи. Я не випадково поставила ці два пункти першими. Дуже важливо знайти правильну внутрішню мотивацію і заручитися підтримкою близьких людей. По собі знаю, що період навчання, підготовки до нової діяльності, а також перші декілька місяців у новій ролі є дуже напруженими. І добре мати людину, якій би ви могли передати, можливо, деякі свої обов'язки на цей час, людину, яка може вас підтримати. Також важливо пам'ятати, що людям загалом властиво втрачати запал під час труднощів. Можливо, ви вже і самі бували в ситуації, коли вирішили щось почати нове і спочатку бралися за це з таким ентузіазмом, але вже за 2-3 тижні втрачали бажання продовжувати. Для того, щоб цього уникнути, ставте собі реалістичні цілі. Порахуйте, наприклад, скільки часу в тиждень ви дійсно можете виділяти на підготовку. А тоді прикиньте, скільки всього часу вам знадобиться на навчання. Докиньте до цього ще відсотків 20 і спробуйте дотримуватися цього дедлайну. Наприклад, пообіцяйте собі, що після зазначеної дати ви почнете розсилати резюме. Велику роль відіграє також ваш підхід, ваше ставлення, майндсет і ваше вміння комунікувати. Це стосується як і до ставлення до навчання, так і до подальшої співпраці з іншими консультантами. Потрібно зберігати позитивне мислення і відкритість до ідей. Усім людям властиво сумніватися, і це нормально вагатися, чи ви підходите на роль тест-інженера. Але якщо у вас проскакувала така думка, знаєте, я не технічна людина, я там гуманітарій, чи підставте своє, я не справлюся з технічною спеціальністю, то знайте, що у вас, скоріш за все, фіксований тип мислення, а він вам шкодить. Хороша новина в тому, що це можна виправити, і про ресурси, які вам в цьому допоможуть, ми поговоримо в кінці лекції. Навички комунікації відіграють надзвичайно важливу роль в роботі тест-інженера. В своїх повсякденних завданнях вам доведеться спілкуватися з іншими колегами-тестувальниками, з девелоперами, з партнерами. Під час цієї комунікації потрібно буде вести переговори, узгоджувати питання, доводити свою точку зору в спокійний, неконфліктний спосіб і бажано з позитивним результатом для вас. Хороший тест-інженер також повинен володіти добрими аналітичними навичками, щоб вміти розділяти складні системи на менші компоненти для того, щоб їх краще розуміти і написати добрі тест-кейси.
навики тайм-менеджменту і організації необхідні інженеру для того, щоб ефективно розподіляти робочі навантаження і мати добру продуктивність. Це завжди актуально, але особливо важливо під час напружених періодів, наприклад, під час релізу. Давайте перейдемо до хардскілів. Хардскіли, на противагу софтскілам, це є, звісно, ваші технічні навики. Звичайно, в першу чергу вам потрібне добре володіння тестовою теорією. Сюди входять і загальні терміни і поняття, що таке QA/QC, що таке Software Development Lifecycle, Software Testing Lifecycle, володіння тестовою документацією, що таке і з чого складається тест-план, тест-кейс, баг-репорт, що таке requirements, use-кейси, тест-сценарії і так далі. Які типи рівні тестування існують. І особливо важливо добре розібратися з техніками тест-дизайну. Окрім тестової теорії, будь-який тест-інженер на базовому рівні повинен володіти і наступними скілами. Базові поняття HTML і CSS. Це є основа будь-якої веб-сторінки. За допомогою HTML на сторінку додається структура, текст, зображення та інші типи медіа. CSS використовується, щоб задати стиль сторінки і зробити її візуально привабливою. Ці знання допомагають тестувальникам інтерпретувати код в консолі браузера під час дослідження веб-сторінки. Наступний пункт – це є бази даних. Програмне забезпечення зазвичай оперує великими об'ємами даних на бекграунді. Ці дані зберігаються в різних типах баз даних, наприклад, Oracle, MySQL і інші. У вас може бути завдання, до прикладу, перевірити, чи дані правильно збереглися в базі даних. І для цього вам треба буде відправити простий запит, а можливо в майбутньому і складніші запити до бази даних. Більшість програмних додатків, такі як веб-сервіси і бази даних, розгортаються на Linux-машинах. Тож вам треба буде до них звертатись, і для цього потрібно знати Linux-команди. А якщо ви, наприклад, захочете займатися security чи penetration тестуванням, то Linux треба знати добре. Мережеві протоколи – це є правила, за якими дані передаються між девайсами по мережі. Це те, що дозволяє девайсам комунікувати, незалежно від внутрішніх процесів, структури чи дизайну. Базові знання з нетворкінгу стануть в нагоді будь-якому IT-спеціалісту. І, до речі, не рекомендую відкладати нетворкінг на кінець, бо тема досить обширна і для початківців, можливо, складна для розуміння. Тому краще вчити паралельно, наприклад, коли починаєте вчити тестову теорію. Тест-менеджмент – це важливий аспект процесу тестування. Без відповідного тест-менеджменту весь процес тестування може розвалитися. Тест-менеджмент – це не що інакше, як відслідковування своїх тестових артефактів, тобто тої документації, яку ви створюєте під час роботи. Наприклад, такі тулзи, як TestRail, TestLink – це є тулзи, які вам допоможуть писати, створювати і ранити тест-кейси. Є безкоштовні версії, і можна попрактикуватися і спробувати, і дуже рекомендую вам це зробити. Також Defect Tracking тулзи або Bug Tracking тулзи. От як ви думаєте, що відбувається з багою після того, як її залогали, тобто задокументували? Які наступні кроки можете написати в чаті? От ми багу створили, так, написали. Асайнимо, так пишуть, асайнять, відправляють. Так, асайнимо відповідній людині. Добре, ми її заасайнили. Далі що? Розробник що робить? Розглядає її, так, пробує пофіксити. Далі що відбувається? Ретестинг, так? Тобто багу пересайнюють назад на вас. Ви тестуєте, так? Після того, як ви її протестували, які можливі варіанти розвитку подій? Розглядаємо, так? Перетестовуємо. Знову пересайнюємо дево, якщо не пофіксили, так? Якщо пофіксили, то що? Тоді закриваємо. От усі ці кроки, як їх назвати одним терміном? Весь цей опис, що це таке? Пайплайн, окей, так, пайплайн, можна сказати, життєвий цикл, так, це є bug life cycle. Саме так. І дуже важливо слідкувати за багою після того, як її задокументували.
вся команда, включно з девелоперами, тестувальниками, не знаю, хто там ще в ній є, дизайнери, менеджмент, мають знати про багу і розуміти її статус. І для цього застосовуються спеціальні інструменти. Знаєте, які? Можете написати в чат. Jira, так, найперше, знає Jira, є ще і інші, там, наприклад, Mantis, Bugzilla, Trello пишуть, окей. Так, ну і, звісно, потрібно володіти англійською мовою. Достатній рівень, щоб ви могли комунікувати, опрацьовувати технічну документацію і так далі, це є upper intermediate. Може бути intermediate, але тоді розраховуйте, що буде важкувато і доведеться все-таки цей рівень паралельно з роботою підтягувати. Давайте перейдемо до наступного слайду і поговоримо трішки про те, як знайти свою нішу в тестуванні. Тестування програмного забезпечення – це діяльність, що вимагає від вас широкого набору скілів. Після попередніх слайдів може скластися враження, що вам треба знати всього потроху, і це дійсно так, і це називається мати базу. Так? І насправді для початкового рівня цю базу важливо мати. Проте навіть на початковому рівні ви можете задумуватися, який напрям вам ближчий. Ну, найбільш очевидний поділ – це поділ на мануальне і автоматизоване тестування. Для автоматизації вам потрібно також знання мови програмування, і це може бути різні мови, залежно від проекту і від потреб на проекті. Тому то все залежить від вашого скілсету і бажання розвиватися в якомусь певному напрямку. Окрім того, існують інші великі ніші, залежно від того, з яким типом тестування ви працюєте і в якій індустрії. Ліворуч на слайді ви бачите просто як приклад наведений рівні сертифікацій в ISTQB, і вони є в трьох основних напрямках – Agile, Core і Specialist. На шляху Core, тут посередині, згідно цієї схеми, ви можете розвиватися в тест-менеджменті. Agile сертифікація передбачає ухил на роботу з тестуванням, використовуючи різні гнучкі методології. Ну і спеціалізована сертифікація, як ви бачите, буває різних видів, багатьох. Тут є і Artificial Intelligence Testing, Security, ну от Automation сюди теж віднесено, Model-Based Usability, Automotive Software Tester, Gambling, Mobile, різні. Звісно, що існують і інші, це не є вичерпний список. Але важливо зауважити, що передумовою для будь-якої сертифікації вищого рівня, а це і підрозуміває для вашого розвитку, є наявність базових знань. І в будь-якій індустрії компанії різних розмірів будують програмне забезпечення, щоб надавати своїм клієнтам якісні послуги. І фокусуючись на потребах певного бізнесу, на челенджах конкретної індустрії, тестувальник може розвинути цей набір навичок, який буде цінний саме для конкретного домену. Тестування – це сфера, в якій вам постійно потрібно буде вчитися. Тому, почавши з базового набору скілів, ви можете визначити для себе один чи декілька напрямків, які вас цікавлять, і в подальшому працювати саме над ними. Давайте йдемо далі і поговоримо про міфи, які існують в сфері тестування. Напевно, кожен з вас чув хоча б і один із них, а може багато. Давайте спробуємо розвінчати декілька. На цьому слайді я навела приклад міфів про тестування як професію. І перший міф про те, що це є легка робота. Будь-хто може піти в тестування. Ну що ж, вже базуючись на інформації з попередніх слайдів, мені здається, ця інформація доводить, що треба мати досить широкий набір навичок, щоб мати шанс на інтерв'ю. І хоча для мануального тестування вам не потрібно володіти мовою програмування, все ж базове розуміння про програмування мати треба, а основи будь-якої з мов програмування будуть для вас тільки плюсом. Наступний міф про те, що тестування – це така робота другого пріоритету, можна сказати, порівняно з девелопментом. Пам'ятайте, тест-інженери – це люди, які мають великий вплив. Вони можуть зупинити реліз. Ну, добре, може, тестувальники не приймають рішення про зупинення релізу, але ми надаємо
менеджменту інформацію про рівень якості продукту. І якщо ця якість низька, то може бути прийнято рішення про відтермінування релізу. На мою думку, це упередження може бути через те, що професія тестування виникнула пізніше від девелопменту. Але будь-яка солідна компанія ставиться до тестувальників з такою ж повагою, як і до девелоперів. Наступний пункт – це компенсація. Вважають, що тестувальники отримують меншу компенсацію, ніж девелопери. Хочу вам сказати, що компенсація залежить від багатьох факторів, зокрема таких як роль і обов'язки, обізнаність, стандарти компанії, складність завдань, які виконуються. Тому справедливим буде зазначити, що скіловий тестувальник матиме компенсацію на рівні. Ну, ще один міф – це те, що тестування – це нудно. Знаєте, є такий бородатий жарт, ви не любите котів, та ви просто їх готувати не вмієте. Так само і з тестуванням. Якщо вам здається, що тестування – це нудно, напевно, ви щось робите неправильно. До тестування це цікаво, це дає вам можливість досліджувати продукт, експериментувати з ним, виходити за рамки звичайного мислення і кожен день вчити щось нове. На наступному слайді наведу декілька упереджень про тестування як процес. І перший із них – про те, що тестування затримує проєкт. Правда в тому, що тестування має бути запланованим, має бути включеним у графік проєкту. Потрібно дати тестувальникам час і можливість виконати їхню роботу, і вони врятують вас від жахіття, яке вас чекає після поганого релізу. Другий міф про те, що тестування не може бути виконане до того, як продукт буде готовий. Насправді, тестування відбувається постійно. Якщо кнопки чи лінки ще не можна натиснути, то це не означає, що тестувальники не задіяні. При правильно побудованих процесах тестувальники залучені від початку проекту і беруть участь в обговоренні вимог і дизайну. Такий спосіб вони, власне, можуть попередити виникнення помилок, якщо зауважать невідповідності в документації. Ще існує міф про те, що тестування – це дорого, ну, в плані дорого для клієнта. Вартість тестування буде залежати від розміру проекту і бюджету, і наявних ресурсів. Але витрати на тестування є значно-значно меншими, ніж витрати на виправлення проблем, які вилізли після релізу. І останній міф на сьогодні про те, що мануальне тестування не потрібне, можна все автоматизувати. В той час, як автоматизація і справді може нам зекономити час і покращити якість виконаної роботи під час рутинних завдань, вона не зможе замінити мануального тестування, яке виявляє проблеми, що впливають на користувацький досвід, так? Коли йдеться про експіріенс кінцевого користувача. Сподіваюся, ви змогли знайти для себе відповіді на питання і позбавитися упереджень щодо тестування. А зараз запрошую вас рухатися далі і поговорити трішки про успішне резюме для початківців. Цей слайд демонструє, що варто робити і чого не варто робити, складаючи резюме. Старайтеся дізнатися про компанію, в яку ви подаєте резюме. Занотуйте собі, що вам сподобалося. Також запишіть назву позиції. Якщо ви подавалися на кілька позицій, то так вам буде легше зорієнтуватися, коли перетелефонує рекрутер. Поганим підходом буде масово розсилати резюме, не перечитуючи опису позиції. На різні позиції можуть бути різні вимоги. Ваше стандартне резюме відпаде ще на етапі скринінгу. Тому кастомізуйте або, іншими словами, змініть резюме під кожну конкретну позицію. Зазначайте в своєму резюме лише ті навички, якими дійсно володієте. Оскільки ваше резюме – це єдиний місточок між вами і інтерв'ювером, то будьте готові, що переважно питань будуть базуватися саме на тій інформації, яку ви в резюме подали. Уважно вичитуйте своє резюме і супровідний лист, якщо ви такий будете надсилати. Також добра думка попросити когось, щоб перечитав, адже цими документами ви формуєте перше враження про себе. Резюме має обов'язково вмістити ваші контактні дані, телефон та емейл, але тут важливо вказувати емейл, який відповідає правилам бізнес-комунікації. Тобто бажано, щоб він містив ваше ім'я. Особисті емейли з кличками, наприклад, не підходять для резюме. Бажано вказати адресу, хоча б місто,
Можна давати посилання на соцмережі, наприклад, LinkedIn, якщо у вас є профайл, або інші, але треба враховувати також, яку інформацію рекрутер звідти почерпне. Потрібно зазначити дані про освіту та попереднє місце діяльності. Проте, якщо ви багато разів змінювали роботу, то не варто аж надто вдаватися в деталі. Краще обмежитися двома найбільш актуальними позиціями. Важливо дотримуватися структури в своєму резюме і організувати інформацію в секції, а не писати все одним великим параграфом. Здатність навчатися та любов до нових знань – це є перевага для спеціаліста будь-якого рівня. Але особливо важливо це є для початківців, тому цей пункт треба включити в опис своєї особистості. Фінансова мотивація – це є важливий аспект за замовчуванням, але наголошувати на цьому – це є моветон. Пошукайте приклади резюме онлайн і порівняйте своє резюме з ними. Можливо, ви зауважите, що можна покращити. Отож, підсумовуючи, все-таки, які пункти, які секції повинні бути в резюме і в супровідному листі? В резюме потрібно вказати контактні дані, що відповідають бізнес-стилю, можна також фото, але це за бажанням, короткий опис вашої особистості, секції з описом хардскілів, софтскілів, освіта, досвід роботи, хобі – це за бажанням і обов'язкове володіння мовами. Якщо ви бажаєте відправляти супровідний лист, то він повинен містити дату і контактні особи, до якої ви звертаєтесь, власне, саме звертання, вступний параграф, в якому ви зазначаєте, де ви дізнались про роботу, основний параграф, де ви описуєте, чому ви підходите на цю роботу, додатковий параграф, де ви можете, наприклад, написати, що вам подобається в компанії, в яку ви подаєтеся. І має бути завершення і ваша контактна інформація. Потрібно вказати, як з вами краще зв'язуватися. В інтернеті існує безліч шаблонів для резюме. На цьому слайді ви бачите приклад хорошого і не дуже хорошого резюме. Хоча резюме ліворуч містить необхідну інформацію, але погодьтеся, що її сприймати важче, ніж на резюме праворуч. Резюме, створене за темплейтом, за шаблоном, воно легко сканується. Рекрутер зможе відразу виділити важливу для нього інформацію, а значить, у вас більше шансів на успіх. Варто відзначити гарний поділ на секції. Для хард і софтскілів ви бачите, що тут наведений рівень володіння. Інформацію про освіту і попередній досвід чітко видно, вона чітко окреслена, легко відразу її побачити. Що ж до резюме ліворуч, ви бачите, що тут, наприклад, навіть такі елементарні речі, як злетіло форматування, посунулись дати, і це вже некрасиво виглядає. Щодо резюме, у мене все. А зараз хочу звернути вашу увагу на ресурси, які я пропоную до опрацювання. Я умовно їх поділила на три секції. Це є безкоштовні курси, тюторіали і книги або всілякі статті, які можна прочитати. З безкоштовних курсів я раджу звернути увагу на платформу Prometheus українську. І першим пунктом в мене є курс «Думай інакше. Зламай перешкоди на шляху до навчання та відкрий свій прихований потенціал». Це є хороший мотиваційний курс. Власне, він і допоможе вам, пам'ятаєте, ми говорили про фіксоване мислення, він допоможе вам змінити це фіксоване мислення, повірити в себе, повірити в те, що ви зможете навчитись, і крім того, підкаже вам так, інструменти для ефективнішого навчання. Тому можна його почати першим, перед тим, якщо ви приступите до власне навчання. На Прометеусі також є курс «Основи тестування програмного забезпечення». Перепрошую, зараз повернусь назад. «Основи програмування», так, і також «Основи веб-UI-розробки». На Курсері можна про нетворкінг подивитися курс. Курсера є платний ресурс, але якщо ви тільки хочете завантажити собі сертифікат, саме проходження курсу, воно є безкоштовним. І на ресурсі Khan Academy можна собі подивитися про бази даних.
з тюторіалів. W3School – це суперпопулярний ресурс, в який можна звертатися за дуже багатьма скілами, так? Але я, зокрема, вам наголосила на HTML, CSS і SQL. Ще є SQL Bolt. Це теж є такий тюторіал, але він має більше інформації, більше теорії, він складений в форматі таких собі уроків. І на Guru 99 є два тюторіали, один по Linux і також по нетворкінгу для початківців. Щодо читання, ну, звичайно, що ISTQB Foundation Level Syllabus – це є суперстиснута інформація по теорії тестування, це, як то кажуть, is a must. Обов'язково його прочитати. Не треба ніде далеко ходити, як то кажуть, і вичитувати з різних джерел. Все тут зібрано в одному місці. Якщо ви хочете більш розлогого пояснення з прикладами і в такій більш описовій розважальній формі, то почитайте собі Рекса Блека «Foundations of Software Testing». Він йде фактично як пояснення ISTQB, але значно ширше. В книзі Лі Копленда «Practitioner's Guide to Software Test Design» зібрані різні задачі і дуже гарно описано техніки тест-дизайну. Тому я теж вам раджу звернути увагу на цю книгу. В Agile в вільному доступі є Scrum Guide і Kanban Guide, раджу почитати. А також гарна мотиваційна книга про Scrum Джефа Садерленда «Навчись робити вдвічі більше за менший час». Я думаю, що вона надихне вас застосовувати принципи скраму не тільки в роботі, але й в особистому житті. З моєї сторони це все. Зараз пропоную вам перейти до секції Q&A і можемо розглянути ваші питання, якщо такі є. Так, дякую, Олено, за дуже цікаву доповідь. Наразі у нас є одне запитання. Я нагадую всім учасникам, що у вас є Q&A-панель, який ви можете поставити питання до спікера. А перше запитання – upper intermediate – це ви про власну позицію, middle? Чи ви вважаєте, що для джуна також необхідний upper? Так, дивіться, загалом мається на увазі, що для будь-якої позиції краще мати upper intermediate. Звичайно, що можна йти пробуватися на джуна з intermediate. Моя думка була про те, що якщо ваша власна позиція буде передбачати багато комунікації з клієнтом, багато, наприклад, написання документації, ви будете відповідальні за написання тест-плану, тест-кейсів, тоді інтермідіат може бути вам трішки замало. Так? Залежить також, ми говоримо про вміння усно говорити чи письмові скіли. Так? Зазвичай ці навички в нас різного рівня. Якщо у вас більше є комунікації усної, коли, дзвінки, ви говорите з клієнтом, тоді так, треба вміти добре говорити. Наведіть приклад застосування скраму в особистому житті. Класне питання. Коли у вас багато тасок на роботі, тут дуже важливо тримати work-life balance і пам'ятати про те, що в вашому особистому житті також є речі, над якими ви б хотіли працювати, в якому ви б хотіли розвиватися, ну, не знаю, наприклад, більше читати, спортом займатися, чи просто у вас вдома купа якихось рутинних завдань, які ви давно відкладали. Так? І, наприклад, знаєте, інколи буває, треба зробити щось таке невеличке, там, не знаю, поличку пробити, але ви це півроку відкладаєте, так? От Scrum – це, власне, дуже добрий метод в такому випадку. Ви тоді розбиваєте прибивання полички на маленькі завдання. Перше завдання буде там, умовно, піти купити цвяшки. І це є таска, яку ви там собі запланували на сьогодні. Це невеличке завдання, ви його можете виконати за один день. Так? Наступним завданням там буде, припустимо, там ще молоточок купити. Потім там вибрати саму поличку, а тоді прибити. І ви не проб'єте, можливо, в такий спосіб поличку за один день, але точно швидше, ніж за півроку. Так, читаємо далі. Яка процедура сертифікації ISTQB? Де реєструватися, щоб проходити це тестування? Так, реєстрація, можна перейти на офіційний сайт ISTQB,
погуглити собі, і там є посилання на конкретні регіони, і там вже далі треба переходити за тими посиланнями і реєструватися. Наскільки я знаю, зараз, напевно, онлайн в Україні тільки приймають, не впевнена, чи є офлайн. Процедура, яка вам потрібно зареєструватися, там реєстрація доступна, якщо не помиляюсь, колись за місяць-півтора до самого івенту, так, до сертифікації. Мені треба було на підготовку таку інтенсивну 3 місяці. Тобто, якщо ви вже знаєте, що ви на такому етапі, що за місяць-півтора ви будете готові здавати, тоді треба реєструватися, так? І тоді це для вас така мотивація і дедлайн. Ви до того часу мусите бути готові. Потім я здавала офлайн, я приходила в місце, де відбувалася сертифікація. Там був клас комп'ютерний, ми сідали за комп'ютер, нам відкривався тест, був відведений на цей час, ми проходили тест, і відразу закривши тест, ми знали, чи ми здали, чи ми не здали. Так, то автоматично враховувалися бали. Пізніше сертифікат сам приходив на емейл, або можна було замовити собі такий фізичний сертифікат. Дякую. А наступні запитання стосуються того, який необхідний рівень знань для позиції трейні. Ну, от все, що ми з вами обговорили, це є фактично для позиції трейні. Так? Тобто це є початковий рівень знань. Тестова теорія має бути на хорошому рівні. Тули потрібно хоча б їх в очі бачити, так? Тобто ви мусили десь собі, як я казала, безкоштовну версію відкрити, попробувати поклацати, тому що якщо вас на співбесіді спитають і попросять, наприклад, сформулювати якийсь баг-репорт, вам буде значно простіше сформулювати його, якщо ви вже дійсно його пробували зробити, ніж так з теорії пригадувати, як це робити, так? І потім, коли ви прийдете на проект, то ви вже, бачивши хоча б демо-версію цього продукту, швидше зможете зорієнтуватися на реальні задачі. Дякую. Скільки, будь ласка, поділися, Олена, скільки часу зайняло в тебе перехід з однієї сфери в іншу? Ну, я довго готувалася, розтягувала це задоволення, в мене це зайняло рік. Я знаю, що є люди, які там місяць чи кілька місяців готуються. Це залежить від того, який у вас є час на те, щоб готуватися, так? Наскільки, як я вам казала, вам потрібно розрахувати, в скільки часу в тиждень ви можете на це приділяти. І потім собі вирахувати, от, наприклад, у вас є перелік курсів, які вам треба пройти, у вас є перелік книжок, які ви хочете прочитати. Курси зазвичай мають тривалість, книжки зазвичай мають кількість сторінок, ви зазвичай знаєте плюс-мінус, скільки сторінок в день ви готові прочитати. Так? Використовуючи цю елементарну статистику, ви можете вирахувати приблизно за скільки часу ви опрацюєте цей матеріал. Ну і ще накиньте сюди час на повторення, тому що вам потрібно буде його засвоювати, ну, елементарно вчити. Так? От, тому дуже залежить від того бекграунду і також від того, яка у вас англійська, тому що легше підтягнути технічні навички, ніж вивчити мову. Якщо вам потрібно працювати над мовою, то це займе трошки більше часу. Дякую. А наступне прохання про пораду. Чи потрібно вказувати в CV, що перебувала в декретній відпустці і при цьому офіційно ще була працевлаштована? І чи потрібно про це говорити на співбесіді? Я не впевнена, чи потрібно вказувати в CV про декретну відпустку. Можете просто вказати, напевне, своє місце в праці. У мене була схожа ситуація на співбесіді, я, звичайно, про це говорила. Але я в CV це не вказувала, просто вказувала переднє місце праці. Добре, дякую. А для новачків тестування, чи є сертифікація ISTQB must-have? Мені здається, що людині, яка не має досвіду, дуже тяжко буде здати сертифікацію ISTQB. Для першої роботи, бачу, там ще є питання, точно не потрібно наперед. Так? Загалом в передумовах до сертифікації є прописано, що бажаним є досвід роботи хоча б півроку, щоб здавати сертифікацію. І я абсолютно погоджуюся з цією вимогою, так? Тому що деякі речі дуже специфічні, і зазубрювати їх нема змісту, треба трошки просто мати досвіду для розуміння. Угу. А чи є можливість перездачі цієї сертифікації? Так, ви можете, до речі, оформляючись перший раз здавати, відразу вибрати опцію перездачі. І, ну, ви знаєте, цей сертифікат є платний, і якщо ви обираєте цю опцію перездачі відразу, то ви платите там лише якусь невеличку суму, не всю вартість перездачі.
Просто якщо ви цього не обираєте, ви теж маєте вартість, можливість перездачі, але платитимете тоді повну вартість. Дякую. А порадьте, будь ласка, де краще оформити круте резюме, так розумію, який застосунок, сайт? Зараз навіть не так з голови вам не скажу, але насправді в інтернеті є море таких сайтів, які пропонують темплейти. Просто подивіться, кожен сайт має якусь свою фішку, якесь своє таке фірмове оформлення. Подивіться, яке оформлення вам подобається. Спробуйте створити собі декілька резюме і подивіться, що вам сподобається найбільше. Дякую. Порадьте, як отримати першу роботу в ІТ, коли зараз вскрізь вимагають 6-12 місяців комерційного досвіду? Класний спосіб – це долучитися до Basecamp'у, коли вони будуть наявні. І як розказувала Марта на початку нашого вебінару, ви можете на сторінці GlobalLogic зробити передреєстрацію. Як тільки вебінари буде прошний вебінар, а Basecamp буде доступний, вам прийде запрошення. Я можу також свого боку порадити йти на стажування. Якщо кемпи тощо, зокрема інших компаній, є пропозиція, якщо дійсно ви вважаєте, що у вас достатній рівень знань, йти практикуватися безкоштовно. Це також однозначно допомагає для працевлаштування. Так, чи існує, чи можна писати рівні градації англійської, типу intermediate high, upper intermediate low, і, тобто з якимись відтінками? Ви в резюме мається на увазі, так? Так, так, так. Можна, звичайно, це ви для себе обираєте, як ви хочете оформити своє резюме, так? Що ви хочете вказати, що у вас, власне, там, наприклад, intermediate high, кажіть. Угу. Дякую. Так, щодо рівня англійської для кемпу, дозвольте, я також прокоментую, ми також враховуємо, так само міжнародна компанія, рівень англійської у нас також є ключовим критерієм для цієї позиції. Так, важливіше розмовна англійська чи письмова? Дуже залежить від вимог на конкретному проєкті, так, на яку позицію ви прийдете і що будуть передбачати ваші обов'язки. Це треба обговорювати на інтерв'ю. Зі свого досвіду можу сказати, що моя позиція передбачає і одне, і друге. Дякую. Ось тут цікаве запитання. На що більше звертає увагу працедавець? Більше на наявність, як розумію, сертифікації тощо, чи все ж таки реальні знання, скіли? На самій співбесіді, звичайно, що звертають увагу на ваші скіли. Як я вже зазначала на попередніх наших слайдах, так, в резюме потрібно вдавати тільки те, чим ви дійсно володієте. І якщо ви проходили сертифікацію і у вас є дійсно той рівень, так, то ви його на інтерв'ю і продемонструєте. Так? Угу. Тобто, звичайно, що при скринінгу резюме там звертають увагу, чи ви підходите на конкретну позицію по вимогах, так, чи у вас є ті скіли, але потім на інтерв'ю уже інтерв'юер буде вас розглядати. Дякую. До речі, дуже цікаве питання. Лікар рекомендує мінімізувати спілкування з людьми на роботі. Чи можете ви сказати, що тестувальник більшість робочого часу працює з програмою, а не з людьми? Ні, на жаль, я не можу так сказати. Дуже багато комунікації з людьми, дуже багато колів. Інколи ти проводиш більшість робочого дня на колах і там... Це не робота, ну, тобто ми працюємо з програмами, ми тестуємо програми, але ми дуже багато спілкуємося. Угу. Добре. Досить цікаве питання. Чи дійсно мануальне тестування відживає своє і потрібні будуть лише автотестери? Ні, так ніколи автоматизоване тестування не зможе повністю замінити мануальне тестування, тому що, як ми і зазначали, є аспекти, які зможе оцінити тільки жива людина, так? Наскільки користувачу це подобається, наскільки він задоволений, це відчуття, якщо це якесь embedded тестування, то як цей продукт там, ну не знаю, в руках сидить, ще щось, це все зможе оцінити тільки мануальний тестувальник. Дякую. Так, основне про сертифікати сказали.
Так, про знання також. Отже, в нас залишилося дійсно запитання про сертифікацію, про курси, чи все вони потрібні. Можливо, Олено, я пропоную якось підсумувати, надихнути наших слухачів про те, наскільки важливим є всі ті сертифікації і показники, чи якась більш важливіша все рівно особистісна складова, і як надихнутися, куди йти, щоб стартувати. Поради, будь ласка. Так, ну дивіться, якщо ви новачок в сфері, так, вас немає відповідної освіти, ви не є інформатиком за освітою і так далі, очевидно, що вам треба перевчитися, так, докласти до цього зусиль. І у вас є тут різні можливості, у вас є безкоштовні можливості, у вас є платні можливості, але це передбачає, що ви щось повинні пройти, якийсь курс, щось прочитати і так далі. Якщо ви не маєте чим більше наповнити своє резюме дотичним до професії, яку ви обрали, то так, вам треба зазначити, які курси ви пройшли. Але я маю на увазі тут не ISTQB, а курси, от, наприклад, ті безкоштовні, які я зазначала, вони також враховуються. Так? Але головне пізніше на інтерв'ю продемонструвати, що ви з тих курсів щось засвоїли. Що ж, схоже на те, що у нас наразі з запитаннями щодо вебінару ми закінчили. Хочу подякувати всім за... Ага, є ще одне запитання. Порадьте, чим наповнити портфоліо? До речі, дуже цікаве запитання. Портфоліо тестувальника? Ну, що ж, якщо ви... тестували якісь продукти і можете це поширювати, тоді можете додати якісь описи до свого портфоліо. Але зазвичай так, це більше, якщо ви початківець, то скоріше більше інформація, так, яку ви там засвоїли з курсів, з книжок і так далі. Хіба що, якщо ви, наприклад, якщо ви брали участь, от як зазначалося, в стажуванні, так? І якщо цю інформацію можна поширювати, то ви можете додати її до свого портфоліо. Але це треба узгоджувати, так? Чи в неї відкритою ця інформація. Так. Або ж деякі компанії викладають бета-версії, доступні для скачування. На них також можна тренуватися, можна писати розробникам лист із багами, які ви виявили, наприклад, і відповіді на ці ваші запитання, на цей ваш лист з вашими багами також можна додавати в портфоліо, як варіант. Так, класний варіант. Дякую, Марта. Ну і на завершення я хочу сказати, що основне для вас – це повірити в себе, і це вже буде половина шляху. Вас це вдасться. Однозначно. Дякуємо всім, хто на сьогодні доєднався. Дякуємо за таку кількість запитань, за вашу велику активність протягом вебінару. Ще раз подякувати хочу Олена. Дуже багато, ти бачиш в чаті, вдячних відгуків від наших слухачів. Ми раді за таку вдячні і раді такі комунікації. Приходьте до нас, будь ласка, в наш телеграм-канал, на сайти, реєструйтеся, додавайтеся, будемо на зв'язку. Ваш фідбек надихає нас робити більше подібних івентів. На цьому ми з вами прощаємося. Дякую, на все добре. Всім дякую, па-па.